Я так розумію, що ті процеси, які відбуваються в Міністерстві культури, вони стосуються зараз всіх міністерств. Але найбільше якраз гуманітарних. Така сама ситуація зараз в Міністерстві освіти. Ви знаєте, що зараз новий закон про освіту там виробляється і досі теж немає поки що повної концепції. Є дуже багато напрацювань, дуже багато проблем. І з того, що я бачу, як колишній журналіст, як колишній активіст і вже новий політик, головна проблема в тому, що на етапі розробки цих документів не долучаються все ж таки люди, які мають, як ми називаємо, стейкхолдери. Так? Тобто люди, які зацікавлені в цьому. І це не проблема, я думаю, міністра або міністерства, це проблема нашої традиції. Ми звикли так, що держава щось робить, пропонує людям, а люди вже це обговорюють, і обговорення насправді вже не має ніякого значення. Тому що на той момент, коли починається обговорення, вже є якісь домовленості про те, що закон буде прийнятий або не буде прийнятий в парламенті, і треба все одно домовлятися. Але мені здається, що стосується культурної сфери, головна проблема в тому, що на відміну, наприклад, від Міністерства там, внутрішніх справ, СБУ або інших, тут ми все одно без суспільства не зможемо. Ми можемо придумати будь-який закон, будь-яку стратегію. Якщо люди не захочуть, і ми самі це зрозуміємо, вставляти палки в колеса в культурній сфері набагато простіше. Дуже багато ці палки будуть вставляти хтось з злочинними намірами, хтось просто тому, що він не погодиться з цією стратегією. І мені здається, що зараз головна проблема саме тому, що немає консолідації. Я не людина з сфери культури, але те, що я чую поза ним, що немає просто, ну, немає розуміння повного, що держава в даному випадку і ті люди, які хочуть щось змінити в країні, вони одразу, разом, в одній лодці. І, на жаль, це головне, знову ж таки, полягає в тому, що я знаю пана Кириленка дуже давно, і в мене немає ніяких сумнівів, що пан Кириленко не є людиною совковою. В нас сумнівів в цьому немає. Так, у мене немає. Але ми знаємо, що є традиції, є система, яка так працює. І так виглядає, що людина, яка туди потрапляє, вона потрапляє в систему. Так, як і ми потрапили в парламент, нас всіх зараз кажуть, що ми корупціонери. Ну, так виглядає. А ви корупціонери? Ні, ми не корупціонери, але ми можемо доводити це тільки одним, своїми справами, і тим, як ми будемо спілкуватися з суспільством. І в даному випадку я готовий і як єврооптиміст, тому що ми в групі єврооптимістів, і як член комітету євроінтеграції, долучатися до процесу, можливо, створення якихось спільних площадок, щоб говорити хоча б. І розробляти ці документи спільно. З того, що ми бачимо по інших законах, будь-який документ, який спільно зроблений, буде спільно захищатися. В даному випадку, якщо ми зробимо будь-який закон, не долучаючи, не роблячи інклюзивний документ, ми отримаємо перше, або суспільну критику, або він не пройде парламент, або ми це все зробимо, через коліно приймемо в парламент, тому що це в нас вказано в коаліційній угоді, але це не буде ніяких наслідків, немає, і це в першу чергу невигідно міністру. Тому що потім спитають, ну добре, ви прийняли закон, а як він працює? Або стратегію, або якийсь план і так далі. А він не працює, тому що, знову ж таки, в культурній сфері вставляти палки в колеса дуже-дуже просто. Набагато простіше, ніж міліціонеру або Служби безпеки. Тому що там є механізми. Тут механізмів немає. Тут тільки просто воля і свобода людей долучатися до цього процесу. Тому моя не порада, а моя протягнута рука і всім, хто тут, і нашого комітету, я розмовляю з нашими людьми, і єврооптимістів, якщо потрібно з нашого боку будь-яка допомога в парламенті або створення якихось площадок, на яких ми можемо говорити про культуру, давайте це робити разом. Це перша історія. Друга історія, яку я б хотів, щоб була відображена в цій стратегії, це вже моя пропозиція. Ми зараз, знову ж таки, через Національну раду реформ будемо проводити програму про поширення і популяризацію англійської мови. Мені здається, це головний інструмент, який ми можемо все-таки інтегруватися в Європейський Союз, тому що ми всі є жертвами того інформаційного простору, в якому ми живемо. Ми всі отримуємо інформацію, навіть, думаю, що більшість людей, які тут сидять, з джерел російськомовних. Ну, це правда. У нас медіа російськомовні, в нас джерела знань російськомовні, і дуже мало людей, які отримують реальні знання, реальні новини, такі, які є актуальними сьогодні, тільки тому, що вони не знають іноземних мов. Зараз статистика підказує, що у нас і на рівні держави, мається навіть в державних установах, і в людей, які вивчають англійську мову, рівень знань дуже низький. Я б хотів, щоб в цій програмі була це відображена. Якщо потрібно, знову ж таки, від нас якась допомога, я готовий тут, це мій проєкт, я готовий долучатися в повній мірі. Давайте робити, у нас буде дуже багато проєктів, можливо, культурних, але більше ж таки освітніх, по вивченню англійської мови, щоб це стало необхідною навичкою, так, щоб це вже не хтось не хизувався знанням англійської мови, щоб це було соромно не знати англійську мову. Мені здається, це наш ключ головний, знову ж таки, по напрямку розвитку культури. Дякую.